Ну, а ми ж рушаємо до новин. Черговий зашквар від країни-терористки. Російське посольство у Британії опублікувало на своїй сторінці у Твіттері заклик до страти бійців полку «Азов». Зараз ми вам це перекладемо. Бойовики «Азова» заслуговують розстрілу, але смерті не через розстріл, а через повішення, бо вони не справжні солдати, вони заслуговують на принизливу смерть та додають до посту пропагандистське відео, в якому начебто подружня пара з Маріуполя розповідає, як їх обстріляли з Азовсталі. Цей допис Твіттер приховує та попереджає користувачів про прояв ненависті. Однак його не заблокували. От, власне, реакції офіційного Лондона на такий допис поки що немає. Ми вже ж чекаємо.